Доброго дня, новини на телеканалі Миколаїв. Отже, ми розпочинаємо. На сході України російсько-окупаційні війська продовжують накривати вогнем наші позиції по всіх напрямках. За минулу добу зафіксовано 49 обстрілів. Один український військовий загинув, троє поранені, одного травмовано. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Маріупольському напрямку з мінометів та БМП окупанти обстрілювали наші позиції в районі Водяно. З БМП великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї широкине гнутове водяне Павлопіль. По Новотроїцькому вогонь вів снайпер. На Донецькому напрямку 120 та 82-мм мінометів обстрілювали наші позиції в районі Авдіївки, Опитного та Новоселівки 2, а з гранатометів Зайцево та Піски. На Луганському напрямку з мінометів та гранатометів окупанти вели вогонь по Кримському, Новоолександрівці та Новозванівці. Снайпер бойовиків вів вогонь по наших позиціях поблизу Лобачево. Загалом зафіксовано 49 обстрілів. На жаль, один наш військовий загинув, троє поранено і один травмований. І впродовж військової тематики відтепер здобути почесне звання офіцера можна за 3 місяці. Що для цього потрібно, розкажуть наші колеги з військового телебачення. Вища освіта, досвід служби, сержантське звання, відповідальність та лідерські якості. Цих надбань сьогодні достатньо для отримання офіцерського звання. Така можливість виникла нещодавно у зв'язку з російською агресією та значним збільшенням чисельності українського війська. Аби отримати перші зірки на погонах, потрібно пройти 3-місячні курси інтенсивної підготовки в одному з українських військових вишів. У Національній академії сухопутних військ, що у Львові, вже було 6 офіцерських курсів, з яких випустилось близько 800 офіцерів. Нещодавно розпочався черговий цикл підготовчих курсів. Отже, ще 150 чоловік поповнять лаву офіцерського корпусу Збройних сил. Великий відсоток сержантів, які приходять до нас, вони мають такі якості лідера. Тобто вони командували маленькими підрозділами, відділеннями, дехто був заступником командира взводу, а дехто був командиром взводу, лише не маючи офіцерського звання. Тому з ними легко працювати, вони знають, чого хочуть досягти в житті і знають, до чого їм готуватися у своєму житті. Сержанти вдосконалюють навички з тактики, вогневої підготовки, тактичної медицини, оперативного забезпечення. Слухачі курсів не лише здобувають необхідні знання, а й вчаться вчити, тобто опановують уміння донести до своїх підлеглих всі премудрощі та тонкощі армійської справи. Очікую поглибити своє знання в теорії, тому що в АТО ми здобули практичний досвід, але хочеться знати більше теорії, як і потім в своєму підлеглому особовому складу чомусь навчити. Старшина Віктор Гудецький служить вже 12 років. За цей час встиг отримати вищу освіту. Віктор бачить себе фахівцем по роботі з особовим складом і впевнений, що не поступатиметься тим, хто вчився 4-5 років. З урахуванням того, що якби є вже опит і бойових дій, і вислуги років, і того самого, що ми вже все ж таки всі, хто тут є, маємо вже вищу освіту. Тому тяжко, звісно, в такі короткі строки, але намагаємося на якнайкраще. Сьогодні у Львові готують командирів механізованих, танкових, артилерійських підрозділів, фахівців по роботі з особовим складом та офіцерів для інженерних військ. Аби потрапити на навчання, контрактники з вищою освітою повинні звернутися до кадрових органів своїх військових частин. Антон Миронович, Олексій Мазурін, Віталій Рудковський, В'ячеслав Назаренко, військове телебачення. І від сьогодні в Україні запроваджено надзвичайний стан в енергетиці. Відповідне рішення було ухвалено на позачерговому засіданні уряду. Причиною стало блокування поставок вугілля з непідконтрольних територій Донбасу. Надзвичайна ситуація в енергетиці передбачає максимальне навантаження на енергоблоки, які працюють на газовій групі вугілля, для того, щоб зменшити споживання антрацитової групи. Запроваджені урядом антикризові заходи покликані убезпечити населення від відключень, а також забезпечити сталу роботу енергосистеми, в першу чергу промислових підприємств. В рамках вжиття тимчасових надзвичайних заходів в енергетиці головами облдержадміністрації спільно з Обленерго та промисловими підприємствами доручено розробити план графіки для зменшення енергоспоживання у пікові години навантажень. Тим часом останнім часом споживачі газу скаржаться на якість блакитного палива у власній оселі. Основна версія – наявність у ньому домішок. Аби переконати українців у належній якості газу, регіональні газові компанії влаштовують для журналістів екскурсії об'єктами газотранспортної системи. «Миколаївгаз» також долучився до цієї програми та надав таку можливість миколаївським журналістам.
На цій газорозподільній станції паливо приймають із магістрального газопроводу, очищують від механічних домішок, знижують тиск, одоризують, тобто додають сполуку для розпізнавання запаху та розподіляють у 5 напрямках. Серед них кілька для промислових підприємств та окремий для міста. Відбір контрольної точки газу роблять при журналістах. Ця точка газу відбирається із труби міста, саме той газ, який виходить з нашої газорозподільної станції в систему газорозподільних мереж ПАТ «Миколаївгаз». Згідно нашого регламенту, ми ці проби робимо щодня. За півгодини лабораторія надає результат аналізу відібраного газу. Ми, як завжди, уложилися в требування кодексу газотранспортної системи. Плотність газу 0,698 і теплота згорання, яка всіх як би інтересує, 8,142 кілокалоріях, а мінімум 7,800. Нас запевняють, домішування будь-яких сполук до системи неможливе технічно. А якщо гіпотетично це уявити, то це або надто небезпечно, або надто дорого. То чому ж користувачі нарікають на зміну кольору газу або незвичний шум при користуванні плитою? Є кілька причин, але всі вони замикаються на оселі користувача газовими приладами. Це значить, що відбувається погане згоряння саме цього газу. А воно може відбуватися від чого? Від того, що недостатньо кисню в квартирах. Поставили пластикові вікна, закрили двері, все закрили зимою. І в нас вмісто 21% кисню у атмосферному повітрі, виходить 19, 18,5. У фахівців «Миколаївгазу» є відповідь на популярну підозру щодо більш тривалого закипання чайника на плиті. Є три критерії, які можуть впливати на швидкість. Це якість виконання самого пальника, якість виконання самого чайника і найбільше впливає – це температура води, яку набрали в чайник. Наступна важлива причина – технічний стан газового обладнання у вашій оселі. Усе потребує вчасного огляду та обслуговування раз в один або три роки, залежно від кількості газових приладів. Люди часто ігнорують наше об'явлення, тобто предупреждення про те, що проводять технічне обслуговування, відповідно, нема допуску в приміщення, і це не завжди фізично вдається нам проводити. Тому відсюди і виходять ці результати, що погане якість горіння. Проте усі фахівці дотримуються однієї основної версії. Прискіпливо ставитися до якості газу користувачі почали через його значне здорожчання. Або довести свій погляд на причини негативного настрою населення до звичайного міського споживача газу запросили представників незалежної лабораторії «Укрметертест-стандарт». Мені показали, що газ міняє цвіт. Тобто він періодично становиться оранжевий, красний. Я почитала в інтернеті, написано, що це опасно, що це взривоопасно. Ну і плюс, зараз везде ходят слухи о том, что его разбавляют. Вот просто было интересно, я обратилась в Николаевгаз, просто узнать за информацию. Мне предложили такой вариант, что могут протестировать его. Газ кілька разів набирають до спеціальної ємності, аби зразок максимально відповідав газу із мережі. Далі ми пломбируємо пробу, веземо її до нас в лабораторію і там проводимо аналіз і определяємо фізико-хімічні показатели цієї проби. Потім виписується протокол змірення і передається заказчику. Фахівці незалежної лабораторії обіцяють надати результати аналізу до кінця тижня. А поки що співробітники «Миколаївгазу» впевнені, дані результатів будуть відповідати встановленій нормі ДСТУ. Ганна Бадіна, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Благодійний аукціон влаштували миколаївські волонтери. Захід приурочили до Дня онкохворої дитини, який відзначався 15 лютого. Усі виручені кошти від продажу підуть на закупівлю дороговартісних медпрепаратів для онкогематологічного відділення Миколаївської обласної дитячої лікарні. Скільки ж коштів зібрали – далі у сюжеті. Благодійний захід анонсували заздалегідь, аби могли долучитися якомога більше небайдужих містян. Організував аукціон благодійний фонд «Від серця до серця». Ось вже понад 10 років волонтери опікуються маленькими пацієнтами онкогематологічного відділення Миколаївської обласної дитячої лікарні. Це дітки, які нагадують нам про те, що такі дітки є. И благодаря нашим совместным усилиям, своевременной помощи медиков, оборудованию хорошему и своевременной поставке медикаментов, эти дети побеждают, они выздоравливают.
Більше трьох десятків лотів надали онкохворі діти та батьки. Також долучилися і деякі миколаївці, які не захотіли афішувати свої прізвища. Серед експонатів – поробки, декоративні прикраси та витвори мистецтва. Наприклад, один із підприємців на благодійність передав із власної колекції картину відомої київської художниці Євгенії Гапчинської. Стартова ціна – 100 гривень. 360! Раз! 362! І 363, я просто вирішила до мене цю картину. Я помиляю пристрій, яка пройшла і це ваша картина, я тебе подарую. Спасибо, дорогі. Розрахуватися за придбаний лот можна було на місці. Волонтери збирали кошти до спеціальної скриньки. Сьогодні дуже хочеться, щоб ви отримали удовольствие від спілкування друг з другом. Розділити з вами вечір. Все-таки у нас з вами одні цінності – це здоров'я, сім'я, діти. Получайте удовольствие от общения с друг другом, от своих детей. Придите домой, обнимите близких. Это самое главное, что у нас есть. Одночасно аукціон відбувався в онлайн-режимі. Таким чином вдалося продати картину за 500 гривень. Подобные мероприятия на сегодня они очень актуальны и они уже становятся массовыми. Я вот смотрю, ну, на примере как бы наших аукционов, уже многие аукционы проводились. И я вам скажу, динамика такая, что люди с удовольствием несут те вещи, которые у них есть дома. Специально покупают для того, чтобы на аукционе предоставить, их продать. Только для того, чтобы сегодня помочь им детям, которые сегодня нуждаются в тех медикаментах или той аппаратуре, которая сегодня нужна детским медицинским центрам. Під час аукціону вдалося назбирати близько 6000 гривень. Вже найближчим часом ці кошти передадуть на потреби маленьких пацієнтів. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Нова міжміська виставка українських митців незабаром відкриється у Миколаєві. На експозиції будуть представлені роботи сучасних київських скульпторів та художників. Проведення міжміських українських виставок поновлено Миколаївською обласною організацією Національної спілки художників України ще у 2013 році. За цей період городяни вже змогли побачити роботи художників з Одеси та Херсону. Експозицію «Киян» організували з нагоди століття від дня народження Тетяни Яблонської, легендарного майстра художньої справи. До вибраних робіт нової міжміської виставки увійшли картини заслужених художників України Андрія Цоя, Олександра Ольхова, Анатолія Зорка, Владислава Шерешевського та Петра Бевзи. Також представлені роботи народного художника України Михайла Гуйди. Скульптура буде представлена роботами Віктора Коновалова, Ігоря Глухенького та Аліси Забой. Відкриття виставки відбудеться 17 лютого о 16 годині у виставковому залі за адресою проспект Центральний, 96. Працюватиме експозиція до кінця першої декади березня. Ганна Бадіна, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, це була вся інформація на цей час. Наші знімальні групи працюють на інших подіях. І оновлений випуск телевізійних новин Миколаївщини дивіться вже о 19:00. Тоді і побачимось.